читати текст як цілісність і проникнутися ним. На кінець, щоб передати пані Уляні слово, я хочу зачитати короткий такий уривок із Григорія, з 31-го слова. Так може трошечки додати гумору до того, про що ми говоримо, про такі серйозні речі. Тому що цей уривок, ми сміялися разом з пані Уляною, коли докінчували цей текст, що цей уривок він дуже добре підсумовує наш власний досвід із цим текстом. Ми працювали над ним минулого літа. Я пам'ятаю, що я в певний момент, читаючи коментарі, відкрив для себе дивовижну річ, що ми працюємо над його закінченням саме тоді, коли Григорій його писав. Бо так, за найбільш правдоподібною хронологією, він його виголосив, він ці тексти виголошував в липні-серпні 379 року. В липні-серпні. І ми якраз в липні-серпні їх довершували, і вже такі дуже були втомлені тим текстом. І тут майже довершені. Я ще сидів на своєму горищі в такій спеці серпневі і писав ту передмову. І тут Григорій говорить в останньому слові такі слова. Складно говорити про духа, не тільки тому, що люди, які вже втомилися від слів про сина, тим більше з запалом беруться воювати з духом. Це про його опонентів. Не тільки тому, але й тому, що ми самі виснажилися безлічю запитань і відчуваємо щось схоже до того, що відчувають люди, які не можуть змусити себе їсти, тому що якась страва викликає в них огиду. Як вони вже не можуть радіти їжі взагалі, так і ми, якому б то не було слово. Це Григорій говорить, розпочинаючи своє п'яте слово, виголосивши такі чотири величезних трактати, він просто вже сповідає свою неміч перед аудиторією, що йому тяжко переходити до п'ятого про Святого Духа, яке в нього ж є, власне, найдовше і найскладніше. Але вже про ті такі текстуальні складності пані Уляна скаже. Один великий західний отець церкви, блаженний Августин, сказав таку знаменну фразу, що ті, що заперечують трійцю, є в небезпеці втрати власного спасіння. Але ті, хто намагаються зрозуміти Святу Трійцю, є в небезпеці втрати власного розуму. Тарас нам розповів, як він втрачав розум богословський-лінгвістично, а Уляна нам розповість, як вона втрачала лінгвістично-богословський. Дякую. Я не п'ятий доповідач, то я ще сподіваюся, що ви ще не переїлися так сильно нашими словами, що ще трошки сприйняти те, що я буду говорити, зможете. Я така навіть трошки заскочена була, як Роман почав з тої теми «Вчитель-учень», бо вже від того 95-го року минуло доволі багато часу, і я, щиро кажучи, Тараса Тима давним-давно перестала сприймати як учня. Хоча насправді це була дуже гарна група семінаристів. Я якраз їх вчила греку не від самих азів, а вже пізніше приїжджала до них в Рудно для того, щоб ми саме читали оригінальні тексти. У нас тоді, здається, був спецкурс про логос, то був спецкурс. І, принаймні, мені працювати з цими студентами було велике задоволення. І попри те, що тут така далека дорога десь до того Рудна була, все ж таки воно справляло таку особливу радість, бо вони були дуже зацікавлені, хотіли того, відповідно, то тоді якось викладача так робить більш ентузіастичним. І все ж таки ті всі труди якимось добром таким великим увінчалися.
Тарас став лише потім і в Америці, вчився на класичних студіях, там робив магістерку. Тому це не тільки та наша школа львівської семінарії, ну, але принаймні тут якісь початки були. У всякому випадку, вже так поперекидаємося тими всіма, не знаю, подяками і оди проспіваємо. Я правда дуже вдячна Тарасові за те, що він був науковим редактором, за цю нагоду працювати разом з ним над тим текстом. І просто моментами я справді доходила до того, що в мене вже піднімалися руки. Деколи були все ж таки якісь помилкові розв'язки. Билася і відчувала, що не відкрилося там якийсь той чи інший пасаж, та чи інша думка. Так що, Тарасе, я за це дуже дякую. І в тому сенсі той текст, який я тут знову ж таки щиро скажу, вважаю, що він є в результаті дуже добрий текст. Принаймні, 3 місяці, як вийшла книжка, і кожного разу, коли я її відкриваю, мені ще не було неприємно. Значить, сприймаю я його, і на тому етапі я принаймні задоволена з того тексту. Добре, але то все таке довкола текстове, але знову ближче до Григорія і до тексту. Отже, було сказано про Григорія як про видатного церковного діяча до цього моменту. Але моє завдання, мабуть, є сказати про те, що він був одним з найосвіченіших людей свого часу. І в ті часи, коли жив Григорій, отримати добру освіту – це означало отримати також добрий такий риторичний вишкіл. Всі ті твори, а багато їх написав Григорій, і, напевно, особливо тих 5 слів, які він сам розцінював як велику справу свого життя, він писав з особливою палкістю, з особливим ентузіазмом, бо переконати в тому, в чому він переконував, це таки дійсно була справа його життя. І він, здається, у ті 5 слів вклав все це своє риторичне вміння. Це є, всі ці 5 слів, це є, якщо говорити про їхній жанр, це є полемічні твори, так? Богословсько-догматично-полемічні твори. Якщо ми говоримо, що твір полемічний, очевидно, він має передусім діалогічний характер. У всіх цих словах вся справа є навіть ще набагато складнішою, тому що головними опонентами, з якими дискутує Григорій, є евноміани. І про них він дуже це робить авторитарно. Він робить це страшенно емоційно. Загалом є його точка зору і є цілком неправильна точка зору. З погляду якоїсь такої дискусії толерантності, між іншим, яка розвинулася вже на середньовічному заході кілька століть пізніше, це все не про ті дискусії, які відбувалися у Візантії і які провадив, зокрема, Григорій. Отак собі можете уявити, як він сприймав цих евноміан.
коли він десь каже про свої слова. Моє слово метає каміння і спраще вражає звірів, чи то пак вчення, які з лихими помислами приступають до гори. Ну, до гори, це він має на увазі саму Тройцю, які, значить, усі ермоміани, вони як звірі, а він як спраще з них кидає стріли, так? Бо вони приступають до цієї гори. Ну так, коли начитаєшся, власне, оцих творів, то, бо це вже десь є в п'ятому, коли він починає говорити про Святого Духа, після тих чотирьох слів так сприймаєш ці слова, як от, власне, його поставу до тих своїх опонентів. Але фактично це не є тільки діалог, а все це є набагато складніше в своїй структурі, бо це є полідіалог, можна було би сказати. Григорій дискутує і бачить своїми опонентами також язичницьких філософів. Він використовує Арістотеля, ну, якщо би так можна було узагальнено якось сказати, як метод. Він використовує його моделі логічного аргументу. Але скільки раз він у цих творах полемізує із самою суттю, висловленого тим же Арістотелем. Це, маєте, така друга лінія, яка, ну, не так, щоб червоною ниткою сказати, проходить через всі ці слова, але вона є також доволі потужна. І дуже цікаво, про це можна, напевно, читати цілу лекцію, тому що тут якраз воно для сучасного читача, який не знає дуже глибоко всіх цих, ну, реалій античної філософії, інколи нам цього можна пробігти, не до кінця впізнати. А якщо це розумієш, і так, напевно, сприймала ця публіка, яка слухала чи читала його твори тоді, мається на увазі оця така рафінована, освічена публіка, вони вмить впізнавали, проти кого він в даний момент спрямував свою стрілу. Це і філософи досократики, і епікурові там дістається багато, і стоїкам, і ще раз кажу, тому ж таки Арістотелю, який в чомусь такий вчитель для нього був, і Платонові, і всім іншим. Ще в нього в тому плані буває такий цікавий момент, коли він хоче пояснити, що от кидає десь туди ту свою стрілу, але хоче пояснити, що це все таке неважливе, що він навіть бере то вчення, за яке він там береться, і так його виглядає навмисно спотворює. Це така певна зверхність от його риторичного прийому. Далі третій вектор, проти кого він вістря своєї полеміки спрямовує, це є духоборці. От коли він вже в п'ятому слові починає говорити про Святого Духа, власне, утверджуючи ж його Божу сутність, він береться за духоборців. Ну, тут вже трошки інакше, так, бо вони все ж таки були, ну, в якомусь сенсі православними, в тому, що вони прийняли там основні постулати Нікейського собору, але він пробує доказати, їм міняється зовсім сам тон його вислову. Вже він так не як на звірів лихих кидає з них, в них ті свої стріли, так? Тон трошки змінюється, і він намагається їх, ну так якби вчитель учнів своїх, переконувати у тому, що якщо ви визнаєте Отця і Сина, але якщо ви не визнаєте Духа, то все одно вся ця
ну, все це божество, воно просто розпадається і розсипається, і його нема. І останнє, це вже так, дуже воно, ну, десь субтильно, але також таки в тому п'ятому слові він там і за слово найближчого друга береться в буквальному сенсі Василія Великого, бо він його, власне кажучи, і Василія Великого, і інших вже зовсім православних, ортодоксальних таких богословів, з якими він дуже був близький, звинувачує в тому, що їм не вистачає благочестя, щоб ту свою віру у Духа Святого висловити однозначно і відкрито. Так що так, принаймні, я просто так собі попробувала якось то сьогодні проаналізувати, ну, намалювалися у тих 5 векторів, але якщо ви попробувати таку зробити студію, ну, Бог його знає, чи там ще цей список, скажімо, з ким він полемізував, не збільшиться. А це, властиво, може бути такою першою точкою, щоб хотіти попробувати подивитися, як от він риторизував, так, якою була його риторика, то тут дуже буде завжди залежати тональність, буде залежати те, яке слово він використовує, навіть якою термінологією він буде в тому чи іншому випадку послуговуватися. Про те, що Григорій Богослов є великий майстер слова, написано багато, і першим, мабуть, хто про це писав, був в 11 столітті ще в тій же Візантії Михаїл Псел, видатний культурний діяч візантійський. Я просто хотіла би одну єдину цитату. Він два такі твори критично-літературні присвятив Григорію Богослову, один причому виключно йому. І зацитувати з цього одного твору, як він говорив, захоплюючись манерою письма Григорія. Прийомів, якими він створює незбагненну красу своїх творів, я не можу вловити. І тільки з неусвідомленого досвіду маю про це свою думку. Ну, просто на 100% погоджуюся. Можна попробувати всі ті прийоми перечислити, але, власне, залишиться те щось найважливіше і той певний чар, якого ловити важко, так як завжди є в дуже доброму літературному творі. Але все ж таки трошки я візьмуся за матерію цього тексту для того, щоб розповісти і як Григорій писав, а відповідно, як перекладачеві це все перекладалося, так? Бо, загалом, кожен, хто перекладає, то розуміє, що це такий, такий своєрідний агон і своєрідне змагання завжди відбувається між автором і перекладачем. Можна казати, між мовою оригіналу і мовою перекладу. Ніколи, напевно, не треба ставити перед собою ціль вийти переможцем з цього агону, бо це навряд чи коли-небудь вдасться. Але, знову ж таки, якщо переклад хоч якоюсь мірою відповідає визначенню доброго чи адекватного перекладу, то в будь-якому випадку в ньому обов'язково будуть якісь такі місця, за які сам перекладач, от серце є спокійне. Ти знаєш, що, здається, там от тобі вдалося зробити дуже добре. Навіть, знаєте, бувають такі місця, я, наприклад, завжди мої студенти то добре знають, я це люблю цитувати. Це не мій переклад. Йдеться, ні, то, що я процитую, то буде моїм перекладом. Але він не є надрукований. Але це не тому, що я така дуже мудра. Мова дуже мудра, українська в сенсі. І от просто воно відкрилося мені. Я навіть відійду, може, на одну хвилинку від Григорія і з цим поділюся. Це, здається, справді цікаво. В
одному з послань до коринтян, завжди забуваю, чи в першому, чи другому, є таке місце, значить, маємо, йдеться про Новий Завіт. І там є таке місце, коли Павло каже, що про Христа, що він заради нас збіднів, щоб ми його багатством збагатилися. Отам, здається, і є, може, я там трошечки якось щось підміняю, так є в синодальному перекладі Нового Завіту Хоменка. Він заради нас збіднів, щоб ми збагатилися його бідністю. Ну, і в грецькій мові не буду я того зараз цитувати, тобто треба було писати, і все ж таки не всі тут в аудиторії знають грецьку мову. От в грецькій мові саме так от і є, отак як воно перекладено. Так там звучать слова, там є плютос, там є панія, відповідно, там від того ці слова, ну, дієслова. А можна перекласти, наприклад, він задля нас зубожів, щоб ми його убогістю збагатилися. І тут просто сама мова висловлює все. Для цього, якщо задуматися над цими словами, війти в їхню етимологію, в те, що дарує нам оце слово «убогість», «зубожіти», «богатство», в тій давнішій формі, якщо взяти це слово, то це просто, я переконана, один до один саме те, що хотів висловити Павло. Але грека йому не подарувала такого вислову. Вона, ну, вона така багата, нею можна висловити невідомо які глибини. Але в тому місці вона йому не хотіла допомогти. Українська мова всьому може допомогти, і просто, ну це фантастично. Так що от мова. І якщо вдається зустріти в тому тексті, який ти перекладаєш, от якийсь такий подарунок від мови, який тобі відкрився, в багатьох випадках там, де ми розводимо руки, де ми розуміємо, що не вдалося так добре, ну просто, я не знаю, деколи кажуть, в Бога чогось не допросив, тут от чимось перед мовою не зумів її переконати, щоб вона тобі відкрилася і подарувала те, що вона може. Але такі якісь речі, ну принаймні тягнешся до них завжди. Ну, трошки такого є дріб'язку, з якого я трохи горда. Ну, добре, я більше на тому буду робити наголос, ніж на там, де я відчуваю, що якби ще може шукав, може ще шукав, то може було би краще. Ну, принаймні, ще з Тарасовою допомогою я якусь маю певність, що немає неправильності, так? Вдосконалювати от можна до безконечності. Ну, але щоб ви також зрозуміли цей текст, він є насправді дуже-дуже різний. Я вам говорила про ті 5 векторів, з ким він полемізує. І він будує дефініції. В нього є такі пасажі, не зовсім накладені на канву отої логіки аристотелівської, ну так, ні вліво, ні вправо, так просто перекладаєш і тремтиш, що там думаєш, ну трошки щось не це, зробиш з тим прийменником або слово десь, ну все розсипеться, бо це логічна конструкція. А є такі пасажі, а він, до речі, що сам Григорій, він десь трохи розуміє такі речі. І в нього, по-моєму, як в такого доброго ритора, він розуміє, що треба трошки зробити паузу від такого крутого, інтенсивного тексту і трошки дати людям розслабитися, якогось задоволення і радості від естетики того, як він це зараз каже. Так от, коли він так дуже-дуже строго оце говорить, ті свої такі правила там якісь і дефініції, він десь в одному місці, там у 28-му, тобто в другому слові, дослівно каже таке: «Знаю, що інколи перебираю міру, бо не раз дотримуюсь панівного нині способу викладу, коли, уникаючи самої суті і простоти, напускають туману і загадковості. Що ж,
За плодом пізнається дерево. Ну, це вже на Матвея, так, цитує. А я кажу, за темнотою вислову пізнається, бо такі ось вчення породжують темряву. Ну, це така і іронія, і самоіронія, бо він вже дуже складно заговорився, так з одного боку ніби і себе поіронізував, а з другого боку пояснив, що ті його опоненти, яких він весь час мусить набиратися, щоб з ними полемізувати того, що вони говорять і пишуть, то вже так і на нього вплинули, що він вже так само ту темряву довкола починає продукувати. Ну, але іронізує водночас. А є такі от, власне, дуже-дуже гарні пасажі, от легкі, я вже теж, напевно, вас замучила, ну, послухайте, як він добре пише. Це в контексті того, коли, ну, властиво такої теодіцеї, так, тобто виправдання того, що, ну, такий Бог існує, от, і тому є безконечна кількість доказів, а з другого боку в нього ж основна теза, що Бога неможливо пізнати. І тут він вдається в опис світу, сотвореного Богом, і потім каже, та ви ж навіть того феноменального світу не можете ні пізнати, ні пояснити, а беретеся за ту от гору, так? Ось як він це робить. Подивляй природну тямовитість безсловесних тварин і спробуй це пояснити. Як у птахів гнізда, будь-то на камені, на деревах чи під стріхами, зроблені так, щоби було безпечно і водночас красиво. І все продумано для пташенят. Звідки у бджіл і павуків стільки працьовитості і майстерності? У бджіл стільники складаються з шестикутних чарунок, які розташовані одна навпроти одної по обидва боки від середостіння. Так що грані двох протилежних чарунок перетинаються під прямим кутом. І все це з такою майстерністю бджоли роблять в темних вуликах, навіть не маючи змоги бачити свої витвори. А павуки з тонких, аж ніби повітряних ниток, наткнутих в різні боки, тчуть невидимі для зору хитросплетені тканини, які можуть служити їм за житло, і водночас стають пасткою, в яку потрапляють нещасні жертви, щоб стати поживою для павуків. Чи якомусь Евклідові вдавалося щось подібне, скільки б він не мудрував над лініями, яких насправді не існує, і скільки б він не трудився над своїми доведеннями? Від якого Паламіда навчилися журавлі рухатися строєм, як кажуть, у формі клину, і під час лету перебудовуватися у струю? Чи були серед них фідії, Зевксіси, полігноти, парасії, аглаофони, які вміють майстерно живописати і виліплювати красу? Чи мали вони дедала, який витворив для кноської царівни візерунок танцю незрівнянної краси? Або той же славний крицький безвихідний, чи, як сказав поет, заплутаний лабіринт, який за мистецьким задумом все знову і знову виводить на те саме місце? Я вже не буду згадувати про мурашників, яких наскладені мурашині скарби, і про самих мурах, які це все оберігають, про заготівлю ними припасів, саме враз, коли треба, скільки треба відміряних, чи про те, що ми знаємо з розповідей про їхні мандри, ватажків і добре узгоджені дії. Це один з найпростіших пасажів у тих всіх словах. Тобто тут, ну, тут просто розумієш, що ти також, от, власне, можеш починати змагатися. Просиш свою мову «поможи мені», ну, от сідаєш, працюєш, і це дуже приємно. Тут навіть якби, ну, навіть якби там десь чуть-чуть схибив, ну, не завалиться все. Тут також має передусім бути гарно. Але інша справа, що коли він пише так і про тих бджіл, як вони там це все в вуликах роблять, і про тих журавлів, там мурах, павуків і так далі, от про вулики, про бджіл. Ну, та я мусила трошечки запізнатися з тою справою, як це все виглядає. Щиро кажучи, ну, всі ті чарунки, яка там їхня будова і структура, то я десь в інтернеті витягувала там, ну, всякі малюнки того. Ну, але, ну, це цікаво, так? І тут ясно, що в українській мові
обов'язково існує такий термін. Просто пошукай, навіть якщо ти його не знаєш, ну тепер вже знаю, що таке чарунка, що таке середостійня в волику. Раніше не знала, так? Ну, маю таку тепер з того користь. Ось. Оце такий, цей, як ще раз кажу, уривок простий. Ну, а от ті такі всі дуже, дуже догматичні, це зовсім інша справа. Ну, наприклад, дуже по-різному, знову ж таки, важлива теза. Каже Григорій, що незбагненно не те, що Бог існує, а незбагненно те, яким він є. Ось. Так що, і власне, звинувачує тих евноміян в тому, що вони якраз за це беруться і вважають, що вони своїм куцим розумом можуть дозволити собі оце пояснити Бога, так і як народжується Син Божий, і що таке Отець, і все це вони. Але як вони це пробують пояснювати? Вони ніколи не можуть абстрагуватися від того способу, яким можна пояснити лише феноменальний світ. Так? Тобто, коли вони говорять про Отця і Сина, і про народження, вони вмить переходять в ту площину, як це відбувається народження, чи то в людей, чи то в тварин і так далі. Ну і відповідно це заносить їх до того, що з чим не може змиритися Григорій. І взагалі його спосіб, він дуже часто пробує до абсурду доводити оці якісь їхні тези, що вони туди пхаються, де не можна пхатися. І, знаєте, не, 1000 вольт, не лізь туди, а вони туди лізуть. І от його це самого, він за ними йде і струшує. І він хоче так само з блискавками це все, якщо б можна було, не знаю, спалити. От. І, власне, отакий спосіб, як виглядає, коли він до абсурду доводить те, що говорять опоненти. Вони, отже, про Бога кажуть, і так ніби він є тіло. От. Як Григорій будує. Якщо божество все-таки тіло, як тоді Бог має уникнути того, щоб не складатися з природних елементів? А тоді не розщеплюватися на ці окремі елементи і взагалі не розпадатися. Адже сполучення є початком боротьби, а боротьба є початком розділення. Розділення ж веде до розпаду, а розпад – це те, що цілком чуже Богові і першому єству. Отож, в божестві немає розділення, інакше був би розпад. Немає боротьби, інакше було б розділення. Немає сполучення, інакше була б боротьба. Саме тому божество не є тілом, інакше в ньому було б сполучення. Такий ось шлях доказу через сходження від останнього до першого. Ну, це такий один приклад того, я кажу, як до абсурду зводить твердження своїх опонентів. Ну, отже, про втрати якісь із знахідки. В нього дуже велика кількість тих, що ну, завжди називають саме в перекладознавстві. От груслів вживає автор, а що ж робити перекладачеві, якому мова не дає змоги там ту груслів вибудувати. Ну, в перекладах є так, в одному місці втрачаєш, а в іншому місці знаходиш там, де не було в мові оригіналу. От знову ж таки, якщо Бог тіло, так, то має мати місце існування. Якщо Бог понад усім, то хіба тоді не мусить бути і щось, що відділяло б його від світу? І де це понад? Тут він субстантивує прийменник. Понад це в нього як іменник вже є, то гіпер. І де це понад знаходиться? І як же уявити собі те, що піднімається над світом, і те, над чим воно піднімається, без якоїсь межі, що проходила між ними і їх розділяла? Чи конче має бути оте між, як межа між світом і тим, що вище світу? І чим іншим є оте між, як не місцем, чого ми намагалися уникнути? Я ще не кажу про те обмеження, якого мав би зазнати Бог, коли б ми спробували пойняти його нашим розумом. Бо поняття
також є одним із видів обмеження. Ну от, де тут я ніби задоволена з цього місця, чи хоче має бути оте між, як межа між світом і тим, що вище світу. Тобто я дозволяю собі, так як дуже, так як грецька мова відкриває такий шлях, субстантивує прийменник, взяти прийменник між і зробити з нього слово як термін. Тут якраз звичне слово, тут просто субстантивується там в оригіналі, чи мусить бути щось середнє між світом там, і тим Богом. Ось, ну, такий спосіб. Не то, що так супер вже горда, але ну, це не зле, так? А от потім далі, коли він каже, що поняття про Бога, от ми хочемо висловити поняття, що таке Бог. А поняття – це є обмеження. В грецькій мові то є слово каталіпсіс, і так, якби хотіти в його етимологію війти, в конкретне значення того слова, це є схоплення, взяття, схоплення. От чи можна взяти, схопити Бога? Ну не можна, так? А вони ж пробують ці евномії-ани. І є там дієслово, оце, що я дозволяю собі до того поняття, для того, щоб прояснити його, перекласти таким словом, якого нормативно немає в словнику. Ну можна мене за це критикувати, можна казати дуже по-різному, але я дозволила собі на це слово, ще раз читаю, я ще не кажу про те обмеження, якого мав би зазнати Бог, коли б ми спробували пойняти його нашим розумом. Пойняти, оце, власне, взяти, схопити, бо воно показує, що означає саме слово «поняття». Так, воно в нас там пропало в слові «поняття» оце «є». Ну, пропало, нема. Тобто тут наголос на дієслові в мене, щоб цю етимологію розкрити, а звідки та сміливість взялася, ну всі знаєте, на пам'ять всі мають знати Йоанна, Євангелія від Йоанна 1:5. Там є і світло світить у темряві, і не пойняла його темрява. І оце не пойняла, це Хоменка перекладі є. Те саме дієслово вживається у кателепон, ну, що має оце не схопила його, власне, не пойняла. Але бо то йдеться схоплення розумом, не руками, а розумом. І тоді ми говоримо про розуміння. Не хотів Хоменко взяти цього слова, залишив пойняти. Ну, тобто, деколи Хоменко допомагає, деколи буває так, що Шевченко допомагає. Шевченко з тим, що буває, закінчуєш главу, і розумієш, завершальна фраза і потрібно ритм. От не виходить такий ритм, як треба. І так його крутиш. Ну, Богу дякувати в українській мові вільний порядок слів, як хочеш, так ставиш. Але не такий ритм, не такий. Ну, ходиш собі півдня, вже щось далі перекладаєш, вже щось інше робить. А потім тобі от прийшло там. І нема тому почину, і краю немає. Десь там в мене якомусь приблизно щось таке закінчується якась глава. Так що в тому випадку, наприклад, Шевченко допомагає. Що я вважаю такою, ну, дуже добрим місцем в перекладі, а тут теж буде видно та гра слів в оригіналі. От енергія слова в грецькій мові означає дія. Григорій полемізує з духоборцями, і він використовує оці засадничі категорії аристотельської метафізики – сутність і дія. Це усія і симбебеко з грецькою, субстанція і акциденти в латинській термінології. Ну і оці, власне, ну він то вважає, що дух – то є сутність Божа, так? А інші кажуть, що він діє. І тоді він знову до абсурду доводить, якщо вони так кажуть. І все будує на тому енергія, і від того ж самого корення має дії слова. Я, тобто, дослівно каже, якщо він діє, то він, над ним буде виконувати, то якщо він діє, то, звичайно, над ним буде виконуватися дія, а не він буде діяти. А коли над ним дія буде виконана, то він зникне. Дослівно вам приклала, що є в грецькій мові. Ну, але дивлюся на ті слова, то все розумію і
то вже п'яте слово, але думаю, певно, вже далі не, ну, не знаю, що буду робити. Мова подарувала. І то дуже скоро, 5 хвилин, і просто відкрилися. Якщо він діє, то ясно, що він буде здійснюватися, а не здійснювати. І водночас із здійсненням він перестає існувати, бо такою є всяка дія. І абсурд. Ну то як же ж Дух Святий може перестати існувати? А ти, такий-сякий, якщо ти кажеш, що він діє, то ти бачиш, мовляв, про що ти кажеш. Ось, але в нашій мові слово «здійснювати» має в собі дію, оцей корінь має, але далі має значення «здійснювати» – це довершувати. «Здійснюватися» – це справді от щось. Здійснилося, процес скінчився, все, дії того здійснення вже нема. Тобто тут навіть зайве вже слово в перекладі, ну оцей ніби апендекс такий, він перестає існувати. В грецькій мові це треба було. Тут, дослівно, ми це все переклали, воно вже майже зайве. Мова вже це сказала і сама по собі. Ну, просто кожен, хто перекладає, розуміє, на мову ніколи не можна нарікати. Тільки треба шукати. Якщо ти не знайшов, ти винен, а не мова винна. От тут, в тому випадку, це на ресурсах семантичних мови, так, вдалося це віднайти. Є словотвірні всякі різні можливості, але я вже, здається, перебрала час і мала би закінчувати. І я тоді ще одну таку проблему тільки коротко згадаю. Хто буде читати той текст, от просто каже, читали в Києві, полемізували, і навіть ну, що ось там і не раді були, казали, що не так. Я точно знаю, що тут будуть не раді частина, ну так би мовити, аудиторії читацької і богословської, і всякої різної. Є тут не дуже такою ну, сильною навалою якоюсь. Це є помірковано, але присутні церковно-слов'янізми. Є такі пуристи відмови, їх доволі багато в українській, серед українських читацьких кіл, які кажуть, ні-ні-ні, то не є наша мова, не потрібно і навіщо ви це пхаєте. Я сьогодні, як думала щось собі про це, нарешті сформулювала аргумент, з яким ділюся. Григорій жив в 4 столітті, 4 століття Візантія. В цей час в тому грецькомовному світі, Велика імперія, розмовляла грецькою мовою, яка називалася ну, грецькою мовою койне. То таке було такий діалект на ту всю велику територію. Він спростив мову, ту мову, якою там колись Платон чи Арістотель писали. Вона розмовна мова. Для всіх ясно на горі нею говорили шевці, хто там ярину продавав на народних зборах, таке все. Але і так було в Візантії, нею в Константинополі самому, там, де ходив тими вулицями Григорій. Напевно, він на агорі нею і користувався тою мовою, такою простішою. Але коли він писав свої твори, і не тільки Григорій, це був закон. Кожен літератор візантійський звертався до класичної грецької мови часів Перікла, тобто золотої доби грецької літератури, 4 століття до Христа. Так? Чомусь йшли до тої старовини, якась така повага була, напевно, до писаного слова. Ну, не то, щоб йти так десь кудись геть чисто в старовину, але просто на моє глибоке переконання, Тарасове глибоке переконання, Ростислав Сидий, здається, ви теж належите до того табору, що це є багатство мови, це є один з її стилістичних пластів. Не тільки стилістичних, але стилістичних також. І тому від того не можна відмовлятися. А навпаки, треба з того багатства там, де є умісно, тільки робити це ну, делікатно, якось з вмінням, з розумінням, коли, але обов'язково це з цього пригорщами, там, так би мовити, черпати. Ну, чи ви хочете якийсь приклад з тими церковними? Зовсім сучасний оцей морфемний такий образ того слова з тим суфіксом «ість», так?
Але все ж таки безначальність, многоначальність і єдина начальність. Безначальність – це, іншими словами, атеїзм, бо немає ніякого начала, так? Многоначальність – це політеїзм, ну, а єдина начальність – це, власне, та система, в якій є єдиний Бог. Ну, і отак воно звучить. З давніх давен склалися три уявлення про Бога – безначальність, многоначальність і єдина начальність. Два перші були і залишаються грою уяви синів елінських, бо безначальне має в собі закладений безлад. Многоначальність же криє у собі бунт, і тому безначальність, і тому безлад. Тож врешті-решт і одне, і друге стає причиною безладу, а безлад веде до розпаду, бо відсутність порядку є передумовою розпаду. А ми – почитателі єдиноначальності. Але не тої єдиноначальності, яка визначається одною особою, бо ж і одне, якщо воно бунтується проти себе самого, розпадається на множину. Йдеться про єдиноначальність, яка твориться рівночесністю природи, єдністю волі, тотожністю дії і цілковитою узгодженістю дій тих, які з єдиного виходять і до єдиного повертаються. Це те, що неможливо для сотвореної природи. Так що вони хоч і відрізняються за числом, але за сутністю не знають розділення. Ну от знову один такий догматичний, інтенсивний уривок. І здається, я просто на тому повинна ставити крапку, бо вже буде, як Тарас цитував Григорія, переїлася. Дякую за увагу. Юліана продовжила, вона би ще розповіла про собезначальність, і це є предмет нашої наступної в програмі нашого наступного етапу питань і відповідь. Со-спів. Так що ми очікуємо від вас запитань. Просимо, в нас тут є асистент, який буде підходити з мікрофоном, і просимо запитання залу. Будь ласка, хто перший? Я думаю, є таке одне доповнення, бо коли пані Уляна зачитувала багато текстів, напевно, всі злякалися і всі зрозуміли, що це текст, який на слух дуже складно сприймати. Так? Він складний. Ні. Я думаю, що якби Григорій їх там не старався виголосити, такі 16-рядкові речення дуже складно сприймаються на слух, при тому сконденсованості. Я це написав і в передмові, що головна мета перекладача – це заохотити читача, власне, проникати в текст через читання. То всі заохочують його таке читати, бо коли ви його читаєте і маєте час подумати, то він насправді зовсім не такий складний, як він здається, може, на слух, але дуже багато можна для себе з нього взяти і відкрити. Дякуємо, Тарасе. Чи є вже запитання? Але, мабуть, для вас буде сюрпризом почути, що екзистенційно він був людиною, яка також, як і ми, страждала. Уявіть собі, що його батько його насильно висвятив на священника. Він про це написав окремий трактат і про свої, як би ми сьогодні сказали, психологічні переживання цього факту. І від цього народилася, я би сказав, ну, жанр біографії. Святий Григорій Богослов є один з перших у світі автобіографів, який розказує про своє життя в такому стилі, якому ми звикли думати, як про автобіографію. Біографія. Це така ремарка, але я впевнений, що вже народились запитання. Будь ласка. Будь ласка. Пані Уляно, а чи не хвилювало вас? Ну, не знаю, чи хвилювало, до речі, слово, але оце 5 слів України для українського читача на слух звучить досить просто. Промови – ні, проповіді – ні, 5 слів. Чи думали і ні думки до вас приходили?